Заради танців до Вінницького 5-го училища такий вибір інколи роблять випускники шкіл, адже тамтешній ансамбль «Молодість» має шалену популярність. Великим концертом у «Зорі» колектив завтра відзначить своє 5-річчя. Ми ж вирішили зазирнути за лаштунки. Переступаючи поріг цієї зали, майбутні муляри, штукатури, плиточники та столяри свою робу змінюють на чешки та гімнастичне вбрання. Вони – учасники танцювального колективу «Молодість» гордості 5-го Вінницького училища. Молодість, тому що ми молоді, енергійні, і мені здається, що воно саме підходить нам, тому що діти, можна сказати, інколи навіть занадто активні, тобто молодість присутня завжди. Саме з Вікторії Чашківської-Бровчак і почалась молодість у навчальному закладі. Вже у перший рік колектив став дуже популярним серед студентів. На сьогодні тут танцюють до 60 чоловік. Це 10% від кількості учнів. Дехто навіть спеціально вступає до 5-го, аби танцювати. Я вступила в це училище для того, щоб продовжити танці, тут танцювати, тому що далі вступаю в театральний, мені потрібно. Якби танці. Є і такі, що давно випустились. Втім, покидати колектив і не думають. Люблю, не можу жити, можна сказати, так звикла. Та колектив у нас просто вже склався стільки років, стільки друзів, знайомих просто, як ти кажуть, вже не просто танці, вже приходиться спілкуватися. У колективі порівну як дівчат, так і хлопців. Останні ні за що не проміняють танці на жодні комп'ютерні ігри чи пиво з картами. Танцювати модно, а не модно – це сидіти вдома. Дома скучно, немає що робити, а так ми в колективі, і ми разом ходимо до кінотеатрів, до театрів, у нас різні походи. А ще закохуються, сваряться та мираться. Молодість – то як сім'я. Навіть свого художнього керівника тут називають мамою. Дуже приємно те, що діти підходять і радяться, або просто інколи навіть приходять, і їм просто потрібно поговорити. Поговорити або виговоритись. Інколи я навіть можу нічого їм не говорити, вони просто розповідають, і їм стає на душі легше. Така атмосфера відбивається і на досягненнях колективу. Серед призових трофеїв – ніки, грамоти та медалі не з одного десятка конкурсів. Завдяки перемозі на одному з таких у молодості з'явилась власна зала для репетицій. У нас, Вікторію Валентинівну, було таке умовне парі заключене. Якщо вони виборють перше місце в фестивалі конкурсу художньої діяльності серед учнів практикучилищ області «Подільські зорі», то я обладнаю силами училища, ми обладнаємо сцену і зробимо актову залу. Вони вибороли гран-прі. Тут мені вже діватись не було нікуди. Цьогоріч молодість відзначає 5 років. З цього приводу хлопці та дівчата вирішили зробити собі особливий подарунок – здобути звання зразкового художнього колективу. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Біта».